Я вас вітаю в ефірі програма «Коментарі» і поговоримо сьогодні про підготовку Харківської області до початку навчального року. І в гостях у нас сьогодні радниця голови області Світлана Резван. Я вас вітаю. Вітаю. Тож, не дивлячись на те, що ще все ж таки місяць залишається до початку навчального року, підготовка йде повним ходом, йдуть ремонти, ремонтуються дороги і все інше. Що на сьогоднішній день, можливо, вже зроблено і що ще залишилося? З чого почати, тому що зроблено вже дуже багато і ще більше треба зробити. Але ви ж розумієте, да, коли ви вдома в себе починаєте ремонт, ви розумієте, що легко його почати, але дуже складно його завершити. Так і в Харківській області. Да, там колись, майже 3 роки тому назад, колись наша губернаторка Юлія Олександрівна сказала, що починаємо системну боротьбу з розрухою. Ну, нібито це просто слова, але дійсно для багатьох мешканців міста це не зовсім зрозуміло, з чим боротися, да, наприклад, в області. Але коли ми їздили по районах області, їздили по селищам і бачили, в якому стані знаходяться школи, дитсадки, ну, чесно кажучи, це дійсно розруха, це дійсно не те, що там минулий вік, минуле сторіччя, це щось таке зовсім, ну, те, що не може бути. Крім того, що всі ці будівлі знаходились в неналежному стані, нам важко зрозуміти, що дитина взимку може сидіти, маленька дитина, початкова школа може сидіти на уроках одягнена у верхній одяг, тому що немає, зовсім не топиться, немає тепла. Комунікації, а коли ми говоримо, зовсім, так, комунікації зношені, ніхто цим не займався, його просто неможливо пустити, це тепло. А туалет теж знаходиться на вулиці, да? І це було, ну, таке, на жаль, так ще є така життя проблема в області. Тому боротися було з чим, і от 3 роки вже більше йде така системна і дуже потужна боротьба саме з цими проблемами. Тому, коли ми говоримо, що утепленням, енергозберігаючими технологіями займаються дуже системно, це дійсно так, і це дійсно проводиться не у райцентрах, не у великих школах, а у кожному селищі, маленькому селищі приділяється увага. І не просто так, да, коли там утеплений фасад, його там красивенько розфарбували, ну, нібито нічого такого, і що помітного. Але це ж таки має значення, тому велика що робота, так. Крім того, що застосовуються енергозберігаючі технології, сучасні технології, на це теж поставлено окреме завдання від губернатора, робиться і сама внутрішня система повністю, тому що зношена система, труби віджили себе, і ставляться сучасні системи утеплення. А крім того, ну, от навіть в нас є дуже відома опорна школа у Валках. Хто б міг, да, ви їздили, ви бачили. Якщо пам'ятаєте, нам вчителі казали, а от зовсім нещодавно тут була земляна підлога. Так. Навіть дійсно, такі речі є. Це ж не одна така школа в Харківській області, де є такий приклад, коли вона зовсім змінюється, просто через півроку ремонту вона повністю змінюється. І таких навчальних закладів багато, і, напевно, просто така робота, яка не зовсім часто очами видна людям, вона дуже потім себе відживає дуже класно вже взимку, так? Коли є економія на електроенергії, так? І все ж таки діти сидять, займаються в належних умовах. Ну, і діти сидять, займаються, і вони відвідують школу, тому що теж зрозуміло, що коли умови не підготовлені, і коли дитина не може висидіти в таких умовах, навіть якщо вона не хворіє, відвідувати школу в таких умовах просто неможливо. Тому зрозуміло, що не всі діти, відвідування шкіл, це теж було проблемою в наших районах. Якщо говорити про цифри, трохи зауважу, що цього року більше 365 мільйонів виділено з бюджетів різних рівнів на приведення у належний стан закладів освіти, і ця сума розподілиться на 161 заклад освіти. Це і загальноосвітні заклади, і дошкільні, і це і капітальні ремонти, і реконструкції, і навіть нові, зведення нових будівель, помешкань. Так? Так. Угу. В принципі, як би ви охарактеризували, чи є зараз на сьогоднішній день район, де щось не проводиться, чи скаржиться хтось, що там в сусідньому районі щось зробили, у нас не роблять? Якісь такі від громади є такі сигнали? Ні, таких сигналів немає, тому що, ну, ще раз повторюсь, да, це системна робота і це поставлене чітке завдання, яке дуже
уважно контролюється Юлією Олександрівною. Тому що, і це комплексно, да? Коли вона сказала, що ми і боремося з розрухою, і що освіта – це наш пріоритет, тому що, ну, як освічена і молода людина, вона, якби, належить до думки, коли краще вкладати не в органи там правопорядку, да, поліцію, у ці заходи. А якщо ви хочете отримати нормальне покоління свободомислячих розвинених людей, то треба вкладати якраз в освіту. А це комплексно, це і умови, в яких навчаються діти, і забезпечення саме навчальними матеріалами, і все-все-все в комплексі. І також, як ви сказали, і дороги, і автобуси, все, що забезпечує нормальне відвідування шкіл, це все робиться комплексно. І, ну, може навести там кілька прикладів, да, там Губарівка, це, ну, дуже невеличке селище, ми пам'ятаємо, що там і шляхопровід реконструювали, і з дорогою там було маса нарікань, боролися з цим. Довго будівля з 90-х років не могли, там починали будувати школу, закинули, і навіть батьки вже не сподівалися, що колись в їх маленькому селищі, де там, ну, трохи більше 2000 населення живе, з'явиться школа. Все, у 1 вересня 100 учнів прийме зовсім нова, новенька школа. Маленьке тобто селище... факт того, що школи відкриваються, це такий новий факт в історії Харківської області, бо, наскільки відомо, раніше в новинах ми чули, що в тому чи іншому населеному пункті школа закривається, бо немає людей. Так? Тобто люди від'їжджають, але ж люди від'їжджають, бо немає умов для навчання, для життя. Ні, давайте ще зауважимо, є державна програма НУШ, яка говорить про те, що початкова школа має бути біля дому, де мешкає дитина. Тому у всіх селищах, навіть там, де колись казали, що немає дітей, закривали школи, ні, зараз ці школи будуть відкриті, тому що початкова школа має бути поряд з домом, біля родини, там, де дитина мешкає, там, де їй зручно буде. Тому... Якщо ми говоримо про ремонт, ще важливо поговорити про матеріали, про навчальні посібники, про обладнання, про парти, меблі. Розкажіть, що в цьому плані робиться на сьогоднішній день? Бо також це дуже важливо для діток. Ну, тут наші школи просто це радують очі і радують дір, тому що, ну, це... Теж, як вже відомо в усьому світі, і вся система, яка себе вже виправдала багатьма роками в світі, якщо ви хочете, не треба там боротись з наркоманією, не треба з криміналом боротись, просто зробіть для дітей доступність до навчання, доступність до занять спортом, доступність до досугу, до того, що дітям потрібно. А крім того, сьогодні ж діти всі, незалежно від того, де вони народилися, у великому місті або у невеличкому селищі, вони всі діти гаджетів, електронних систем, вони швидко отримують інформацію і вони хочуть навчатися так, як їм це цікаво, як їм це потрібно. І саме тому забезпечення мультимедійними системами, сучасним обладнанням – це, ну, першочергове, це пріоритет для Харківської області. І от, ну, якраз нещодавно відвідування Біляївського ліцею, це Первомайський район, це теж невеличкий там ліцей. І там вже за останній час обладнали 5 предметних кабінетів для вивчення природничих наук. Є медіатека, а 1 вересня діти вже зустрінуться з новим лінгафонним кабінетом. То, чого в місті немає в харківських школах. А що візуалізувати ці кабінети? Що там знаходиться? Тобто ці нові навчальні посібники чи якісь прилади такі цікаві? Це комп'ютеризований клас, за останнім словом техніки. Це, звичайно, програми, да, це комп'ютер і обладнання, і сучасні програми, тому що лінгафонний кабінет – це необхідно для вивчення іноземних мов, тому що, ну, там, я колись, коли вивчала іноземну мову, так серйозно, в університеті Каразіна навіть не було в самому університеті таких кабінетів, але такий кабінет був тільки на вулиці, де готували іноземних студентів. І це був такий розкіш, але без саме застосування цієї методи і без використання лінгафонного кабінету, ну, вивчення мови – це зовсім інший рівень. Зовсім-зовсім інший рівень, і це вже далеко пішли вперед.
Дійсно, і підхід до навчання, напевно, змінився за останні роки, так, після реформи, впровадження реформи освіти. Для мене було дуже цікаво, так незвично, коли я приїхала до Пісочинської школи, а там діти в бібліотеці відпочивають і читають книжку. Тобто вони не сидять за партою, так, а вони просто на подушках, так, десь там такі спеціальні, вони читають книжки, бо це новий такий підхід. Так, і, напевно... да, і такі зони відпочинку зараз облаштовуються у кожному коридорі, у кожній школі, якісь там диванчики, якісь отакі пуфики. Дитині має бути комфортно, вона має сама обрати для себе такий куточок відпочинку, де їй буде зручно. Це може бути медіатека, бібліотека, це може бути просто коридор, або на навіть дитина має право вийти на подвір'я, погратися, побігати, якщо її системі це потрібно. Наскільки готові вчителі, педагоги, наскільки готові до таких нових фішок, так, нової навчальної системи? І за літо вони проходять якусь підготовку, так, до нового року, до нових якісь введень, які будуть цього року? Ну, от минулого року 1800 вчителів, які брали перші початкові класи НУШ пройшли таку підготовку, і протягом року постійно йде підготовка і перепідготовка вчителів. Працює та ж сама система, кожен вчитель початкової школи має пройти дистанційний курс на платформі ЕДЕРА і курси очні навчання в інституті підвищення кваліфікації, який в нас працює з новітніми програмами. Навчання є постійне. Якщо там спочатку були якісь, ну, все нове викликає побоювання, це нормально, нічого такого немає. Але, як вчителів, так і батьків, напевно. Звичайно, але пройшов рік, подивились на оснащення нових кабінетів, да, на обладнання, на матеріальні посібники. І вчителям самим стало легше і цікавіше навчатися, тому що, ну, я думаю, що кожен вчитель розуміє, що або ти витримуєш дітей за партами, і повна тиша, і, ну, це складно. Складно і дітям, і складно вчителю. Але коли це вже як творча лабораторія, коли діти діляться на групи, в них там є самонавчання, коли вони діляться, навчився сам, навчи другого. Да? В кожній дитині це найкраще закріплення знань. Угу. І вчителям вже стало цікаво, коли ти вивчаєш математику на подвір'ї, розглядаючи там листочки, квіточки, рахуєш мурашиків, це набагато цікавіше, і вчителі самі прийняли цю систему, і було це теж дуже видно, що вчителі сприймають гарно цю систему. Нещодавно прийшов Едкемп, да, п'ята конференція юбілейна, і вже майже більше тисячі учасників, вдвічі майже вона виросла за один рік. Я, ну, бачила дуже багато вчителів саме початкових класів, і не тільки початкових, які цікавились саме вже новими методиками, і вони навіть книжки купляли по розвитку цих методик, їм вже цікаво. І важливо, що вони саме після Едкемпу повезуть цю систему, нові введення якісь, так, нове введення повезуть до себе, до громади. Там, де про це не чули, але за допомогою вчителя вони про це дізнаються. Я, знаєте, свій приклад також розкажу. Ми були якось в Зачепилівському районі, в місцевій школі, і нові медійні дошки, які нещодавно завезли у школу, встановили. Вчитель 20 хвилин розповідала, як воно працює. Вона не могла зупинитися, бо їй було дуже цікаво нам, журналістам, розповідати, як воно працює. А от я дуже хотіла спитати у вас, як проходить ця підготовка вчителів за новими якимись системами. Тобто вони також сидять за партами, так, і навчаються? Ні. Я відвідувала ці заняття, це було дуже цікаво. Вони навчаються саме так, як вони будуть проводити уроки у школі. Вони також діляться на команди, вони отримують окреме завдання, вони отримують матеріал, наочні матеріали, які треба. Та, ну, коли вчитель розповідає, там, що таке яблуко, яке воно, да, там, ну, навіть якщо воно намальоване на картинці, це зовсім не те, коли вони беруть навіть не муляж, а просто яблуко, і описують його самі. Вони, як діти, загралися, коли вони роблять потім, там, візуалізують свої наробки на листі ватмана, роблять презентацію.
Так, і це було навчання для початкової школи. Тобто дитина у 6-7 років теж може зробити таке проєктне завдання. Я чому запитала це, щоб батьки, в принципі, розуміли, що це не просто для галочки, так, знаєте, що пройшли заняття, а це дуже важливо і вони дуже дієві. Це класна розвиваюча система, дуже дієва. Так, і я знаю, що і губернатор області часто зустрічається з вчителями, з педагогами, де, в принципі, може також поспілкуватися, вислухати їх проблеми і якісь пропозиції, які від них поступають. Так, такі зустрічі, да, відбуваються постійно, відбуваються саме там, де працюють люди, не в кабінеті, не на прийомі, а губернатор приїжджає саме до людей, спілкується, вислуховує. І саме результати цих зустрічей, вони наявні, тому що кожного разу після від'їзду губернатора щось відбувається по запитах населення обов'язково. Наскільки часто і з якою регулярністю перевіряються, так? Тобто, що відбулося після візиту губернатора, що відбулося в тій чи іншій школі, чи дитячому садочку, який контроль йде? Слухайте, зараз в системі соціальних мереж це ж дуже просто. Якщо щось не відбувається, то наші люди пишуть, демонструють фотографії і відразу в соціальних мережах це ж дуже швидко є зворотній зв'язок. А крім того, якщо серйозно придивитись на новини на тому ж сайті ХОДА, то заступники губернатора обов'язково через якийсь час відвідують знов той район, ці заклади і перевіряють, що зроблено, як йде все за планом чи не за планом. Вже немає такої звітності тільки за бумажками. Угу. Да, там відписку якусь прислали, письмо прислали, звіт якийсь і все на цьому все. Ні, обов'язково хтось приїде. Комунікація зростає, так? І радники в нас зараз, це теж такі особливі, особливі люди, які теж дуже легко підіймаються, їдуть, фотографують, спілкуються. Ви, в принципі, з'єднуєте громаду, так? Так. З органами влади. Знаєте, така всеукраїнська проблема, в принципі, це брак місць в дитячих садочках, яка сьогодні, на жаль, продовжує існувати ця проблема, але є урядова програма, там за декілька років мають взагалі черга, не буде черги. В Харківській області будуються дитячі садочки також, відкриваються нові групи? В Харківській області такої от якби проблеми, щоб в нас стояли черги, такого не було. Але незважаючи на це, майже там майже 1700, не пам'ятаю точно цифр, 1600 чимось місць нових було відкрито минулого року. І це були і відкриття і нових будівель, зовсім нових дитячих садочків, і розширення вже існуючих. І цей процес триває, і як вже ще раз зауважу, що це зараз відбувається в маленьких селищах. От як приклад можу сказати, що у Південному звели новий трьохповерховий комплекс дитячого садка, хоча є вже працює і реконструюється, йде реконструкція двоповерхового існуючого робочого дитячого садка. Там 145 місць, але дитячий садок по сучасним міркам, він переповнений, тому що діти не знаходяться в комфортних умовах. Тому збудували ще триповерховий дитячий садок. Я навіть не чула, що в принципі існує такі. Так можна, в селищі збудувати триповерховий зовсім новий дитячий садочок, і вже наприкінці цього року він прийме ще 130 дітей. Угу. Тобто робота триває і будуть ще нові місця. Все ж таки літо продовжується і наразі йде відпочинок, дитячий відпочинок. І дуже цікавий був захід, це американські дітки приїжджали до нас для того, щоб набратися досвіду у нас, а ми, в свою чергу, у них. Як це відбувалося? Що це за програма? Це був дуже потужний захід, це дуже цікава програма Госдепу США і американського посольства, і громадських організацій американських. Вона спрямована на юнацьке лідерство через спорт, де спорт є просто засобом комунікації і залучення до діалогу, а насамперед це велика соціальна складова для того, щоб виростити людину, яка буде соціально спрямована, активна і буде мати лідерські якості, які якраз у спорті і загартовуються. Так, приїхала велика американська делегація, було 36 людей, в них була дуже велика програма, але дуже багато часу вони провели саме у Харкові, Харківській області, тому що наші випускники, які їздили в березні, дуже гарно себе там показали, зарекомендували, тому саме наше місто було так обрано як місто одного з великого турніру і перебування.
Один день вони провели у Нововодолажському районі, дали там, поспілкувалися з дітьми, дали багато майстер-класів і дуже багато корисного залишили після себе для дітей Нововодолажського району. Були ми, от ця соціальна складова, яку вони в себе несуть, вони хотіли залишити за собою щось таке дуже гарне, тому ми провели цікавий день в інтернаті для нечуючих дітей, для дітей з вадами слуху. Вони поспілкувались і вони проявили якийсь, це було чудово, да? Вони вперше стикалися з дітьми, які не чують, зовсім не чують, але американські тренери дуже швидко, там були дві дівчини, які були саме спрямовані і їхня кваліфікація була по роботі з дітьми. Вони дуже швидко уловили, як спілкуватись з цими дітьми, хоча не знали, да, мову жестів, для них це було вперше. І дали дуже чудовий двогодинний майстер-клас для цих дітей, навчили і залишили після себе там багато таких. Наскільки важливо це для харківських діток, для українських діток, дізнатися, в принципі, такі світові тенденції у розвитку спорту, лідерства, дізнатися про можливості, які в них є? Це нова система зовсім, да, це нове, це те, що відкрив сьогоднішній світ і наше спілкування із Сполученими Штатами, із Європою, наше, да, розвиток нашої країни в бік європейської інтеграції, інтеграції у глобальний світ. І був великий турнір у Харкові, де брали участь 35 команд і пограли ті діти, ті команди, які, не долучались до таких великих турнірів. Вони, крім того, що вони могли і пограти з американцями, вони ще отримали ряд безкоштовних майстер-класів від американських тренерів, від відомих світових, Boston Celtics. Це просто мрія, яку ми бачимо по телевізору, і ніколи доторкнутися до цього. А тут тренери Boston Celtics безкоштовно дають 5 майстер-класів протягом дня. Працював майданчик лекцій, де такі самі тренери, був обмін досвідом. Крім того, ще багато спеціалістів спортивних і не тільки спортивних розповідали і про харчування, і про здоровий спосіб життя, і про тімбілдинг, і про ще багато чого, що супроводжує спортивні досягнення. Це було дуже цікаво. Дуже хочеш, щоб такі заходи, вони мали продовження. Про щось домовилися? Чи, можливо, наші дітки поїдуть ще до Америки? Чи американці приїдуть до вас? Я дуже на це сподіваюся, тому що ще був третій день, коли у нас така була панельна дискусія, обмін досвідом, до якої вже були залучені наші організації, молодіжні організації, які змогли себе там трохи презентувати, порозмовляти, як у вас, як у них, як ми розвиваємо спорт, і не тільки спорт, а молодіжний рух у нас в країні, як це відбувається в Штатах. Зав'язались такі дуже тісні стосунки. Я бачу по Фейсбуку, я бачу, що задружились, спілкуються, обмін досвідом. Я читала відгуки американців, як вони були вражені нашою країною. Вони їхали у війну, а зустріли тут зовсім інший світ. Так, для них це було дійсно таким потрясінням. І я бачу, як це корисно було і нашим молодим лідерам, лідерам думок, лідерам, які розвиваються, да, і займаються розвитком, там кожний в міру там своєї професійної орієнтації розвивається розвитком молоді, як це було корисно таке спілкування. Так, і дійсно дуже, дуже класно, що американські дітки поїдуть до себе, додому і розкажуть, що тут зовсім не те, що там не йде війна і все добре розвивається. Так, дуже вам дякую за ці новини, які ви розказали нам. Ми будемо сподіватися, що ще вони не будуть зупинятися, і ще буде продовжитися і розвиток, і будівництво, і розвиток, в принципі, освітньої сфери. Дуже дякую. Дякую. На цьому час програма завершена. Ми говорили про освітню сферу в Харківській області, і в гостях у нас була радниця голови області Світлана Резван. До побачення.